університет. Що ми вбачаємо в цьому слові? Знання, молодість, яскраві спогади, нудьга, сон чи, може, сім'я? Ми, молодь, вбачаємо у цьому слові можливості. Можливості взяти знання, перейняти досвід, реалізувати свої амбіції, в нашому випадку жити в столиці або знайти друзів. Сьогодні університет дає можливості молодим людям уже 122 роки поспіль. Він пройшов довгий та складний шлях перемог і втрат, розквіту і занепаду, щоб кожного вересня ставати домом можливостей для тисячі студентів з усієї України. Зараз ми свідками невпинного руху і розцвіту гордої, величної, загартованої квітки, яка з кожним поривом вітру стає все сильніша. Ми стаємо свідками розвитку інфраструктури, навчально-наукової бази та плинності і зростання наших умінь. Я – бухгалтер і хочу сказати дякую університет за те, що даєш можливість пізнати інші галузі, щоб стати комплексним фахівцем. Знати більше і в результаті керувати успіхом, творити руками та працювати розумом. Дякую, університет, за незабутній час, проведений з друзями. Час легкий, солодкий, але такий швидкий. Дякую тобі за підтримку, за дзвінкове, за студентський сквер. Дякую тобі за те, що ти будуєш арт, незважаючи на те, що в тебе закінчились гроші. З нами не завжди легко, і ти знаєш про це, як ніхто інший. Ми постійно ліземо в твої справи і прагнемо змін, але дякую, що ти нас навчаєш, іноді стримуєш, а окремо дякую за те, що чуєш нас, коли нам це так потрібно. Студент в університеті – це основа, це ентузіазм, це нестримний локомотив, який продовжує рухати прогрес вперед. Тож університет продовжує навчати, продовжує мотивувати, продовжує стимулювати діяльність наших студентів. І саме тоді спільними зусиллями ми досягнемо всіх поставлених цілей.